Сергій Григорович, ви на початку нашого розмови сказали про те, що ось ці три дні показали, що у нас в Україні є проблеми саме у регіонах із ППО. А скажіть, а от щодо Росії, так, ось ці останні атаки і безпілотників і на військові аеродроми, і на полігони, так, от вони що показали? Яку спроможність з ППО Росії? Чи вони спроможні перехоплювати? Побачимо, що буде далі, коли ми матимемо змогу більш активно знищувати об'єкти критичної інфраструктури Російської Федерації всередині її території, то побачимо, наскільки це буде об'єктивно і швидко реагувати російське ППО. Те, що вони пропускають удари наших безпілотників, для нас це чудово, але росіяни достатньо швидко вчаться і роблять висновки. Ми знаємо тільки про те, ну, спільнота знає про те, скільки ми знищили, а скільки от безпілотників не долетіло, скільки було знищено наших безпілотників на їхній території, ми ж не знаємо. Ну, безпосередньо, кому потрібно, знають, а більшість не знає. Тому питання ціни коефіцієнта корисної дії також достатньо сумнівний. Що стосується нашого ППО, от ми побачили, що якраз от і Тернопіль, і Хмельницький абсолютно не захищені, як півроку назад наносились удари, і удари наносились росіянами дуже ефективно, на жаль, треба визнати. Так само і безпосередньо, і наразі ці удари наносились достатньо ефективно. І це показує те, що обласні міста не захищені. Те, про що я кажу вже довгий час, щодо посилення спроможності протиповітряної оборони всередині країни, якраз це питання не вирішується. Ми закрили Київ, і безпосередньо Київ більше не цікавить, а як закрити їхні обласні та районні центри. От чому велика проблема. Ну, можливо, не те, що не цікавить. Можливо, просто ми чекаємо допомоги, знову ж таки. Ми ж самотужки не можемо все це зробити. Хто вам сказав? Чи можемо? Ну, поясніть, просто як людина військова. Ну, оце питання безпосередньо, коли ми будемо очікувати, чого очікувати? За нас нашу роботу ніхто не буде робити. І ресурси для посилення протиповітряної оборони України всередині України є. І сотні мільярдів і мільйонів, які повернуті в бюджет в минулому році, безпосередньо показують, що гроші не були використані. Тому оці слова, це якісь упадничі у вас настрій безпосередньо, що ми не можемо, ми будемо чекати. Що, за нас хтось буде воювати? За нас хтось буде закривати наші міста? Ні, крім нас, ніхто не зробить. Та ні, в мене не упадничий настрій, Сергій Григорович, просто ви людина військова, ви краще розумієтесь. Тому я вас і запитую, тобто, яка ваша точка зору, як цю проблему вирішити? Окупація. І чи є в нас всередині у нас країни є для цього і ресурси? У нас є ресурси, як і всередині країни, так і є ресурси в країнах Заходу. І не тільки за рахунок того, що нам дають, а за рахунок того, що ми можемо закупати. І по нормальній ціні, аби підприємства «Укроборонпрома», за які займаються у нас спецекспортом, не по тройній ціні закупали ці речі. От і все. Ну, будемо сподіватися, що до ваших слів дослухається, тому що жителі міст, які потерпають від цих ось ударів, вони чекають на це вже дуже довго, протягом великого часу. А ще мені цікава ваша думка щодо ось цих ударів у Брянській області. Так, коли були збиті два вертольоти та два літаки, було багато версій навколо цього. Наша офіційна версія, Ігнат, говорить про те, що це збили сили ППО Російської Федерації, і Пригожин на це натякав. Скажіть, а от ви як вважаєте, що там сталося? Я притримуюсь офіційної точки зору. Гадати на війні, на кавовій вищі, це справа невдячна. Час покаже, чи збити це було за рахунок friendly fire, тобто безпосередньо самі росіяни знищили з переліку свої літаки і гелікоптери, чи безпосередньо спрацювали українське ППО. Варіантів багато, давайте не будемо гадати, дочекаємось певного часу, і вся правда буде зрозуміла і видна. Але якщо дозволите, я все-таки уточню, якщо це було російське ППО, то що це значить для російських пілотів тоді? Нічого, те, що вони загинули. Ну, тобто це якось деморалізує їх всередині. Ну, тобто тут вони вилітають на завдання, вони розуміють, що їх збиває їхнє ж російське ППО. Це якось впливає на настрої всередині, чи вони просто військові будуть виконувати далі свою команду? Вони військові будуть виконувати свою команду. Прикладів дружнього вогню під час цієї війни, починаючи з 2014 року, більше ніж достатньо. І як безпосередньо зі сторони окупантів, так і всередині нашої армії такі приклади достатньо були часті.
Добре, давайте поговоримо щодо ситуації в Бахмуті. От Ганна Маляр говорить про те, що росіяни стягують до околиць Бахмута десантно-штурмові загони, тривають важкі бої. Ми з вами щотижня, зустрічаємось на фабриці новини і аналізуємо всі останні новини, і, зокрема, ситуацію в Бахмуті. От на сьогоднішній день, якою ви її бачите? Чи є якісь те, що ситуація достатньо складна, це зрозуміло. Те, що всередині міста ворог безпосередньо продовжує вигризати метр за метр наші позиції, це також зрозуміло. Те, що на флангах ми нанесли декілька ударів і змогли трошки розжати ці клещі, але це не показує, що поки що на чиїсь користь склала ситуація 100%. Ситуація поки що мінлива. На війні перемога завжди посміхається підготовленим. Для того, щоб вести успішні бої в міській забудові, для цього треба було готувати наші війська. Пригожин, до речі, там робить багато заяв щодо Бахмуту, і там навіть якби, скажімо так, закликає навіть до бунтів військових російських. Скажіть, будь ласка, от чи можуть такі заяви дійсно до чогось привести чи ні? Ну, провокаторів на рівні Гапона в свій час в історії Російської Федерації було більш ніж достатньо. І ці провокатори в певних моментах приводили до того, що якраз зміни устрою Російської імперії, як царі з часів Царської імперії, Радянської, наразі Путінської, будемо сподіватися, що, можливо, його почують росіяни і візьмуться за зброю. Але не думаю, що це буде найближчі 2-3 місяці. Скажіть, будь ласка, от ще видання Washington Post написало про те, що Пригожин, начебто, на це про це свідчить, вони висилаються на злиті документи з Пентагону, пропонував здати позиції Збройних сил Російської Федерації, якщо Збройні сили України віддадуть Бахмут. І от начебто він контактує із ГУР ще з початку війни. Скажіть, будь ласка, чи в принципі... Я розумію, що ви зараз мені теж можете сказати, що ми не можемо гадати на кавові гущі, але все ж таки, Сергій Григорович, дивіться, ніяких успіхів у Пригожина там немає. Він там обіцяв одне, а в нього виходить зовсім інше. От для того, щоб, можливо, якось врятувати себе, так, він міг піти на таку пропозицію, як ви вважаєте? На пропозицію контактувати з Збройними силами України? Він говорив, він пропонував здати позиції росіян, якщо Збройні сили віддадуть Бахмут і відійдуть. От коли ви кажете про неуспіх пана Пригожина, який керує приватну військову компанію «Вагнер», то я скажу, у нього успіх достатньо великий. За ті часи, що він веде бої своєї компанії в Бахмуті, величезна кількість українських воїнів загинула. І вони більше ніколи не повернуться до своїх домів. От це те, що Бахмут використовується як м'ясорубка, яка знищує наші резерви, це і є успіх компанії Пригожина, і це якраз є його призначення. Росіяни в своїй більшості зберігають регулярні війська, а в м'ясорубці Бахмута разом з нашими класними, мотивованими, навченими військовиками знищують той непотріб, який приходить в безпосередньо в приватну компанію Вагнера. От і все. Тому не будемо казати, що в нього немає чи є успіх. Те, що в певних моментах вони поки що не змогли витиснити, видавити, вигризти Бахмут повністю в своє підпорядкування, це не значить, що цього успіху немає. А що стосується взагалі спроможності приватної військової компанії Вагнера до контактів, ну всі спецслужби світу завжди контактують навіть з тими спецслужбами, які є їхніми ворогами. Це завжди було, просто це ніколи не афішувалося і не буде афішуватися в нормальних спецслужбах.